Ты круто, а не мы звонить. Зато я. Это пишет. На уши, а мы снова купили звонку, не поживали. Добре, ще бухти, раз на помсал справедливо, на шатка вирішено. Пахо! Того ще буха. Не, і тупом все. Та чого, брат, ще говорував? Поліцейські, може. Тебе роз'єбали поліцейські? Били ми. Ну, красти. На мене, а нічого нікому не робив. Нічого, ніч? Ну, при цьому, ми забрали рану ту, може, ЕКГ, то-то, пічові. Тебе ми пустили, а йдемо ту стати. І ще 10 євро сам запасив за ту, що... Вже си достав на пічу. Hej. To je krásně. Kdo je tu? A nejde mi to dobatý, my jdeme na Mahama. To je třeba z něho platí. To je třeba z něho platí. Ale ohoň, ne, brat. Nemám do pič. Tebe jsem viděl na tam, v nemocnici. Kde? V nemocnici jsem tě viděl do piči.